Я радий бути тут і вперше зустріти вас, побачити вас. Для мене це великий привілей, тому що ви дійсно освічені офіцери, командири для українських збройних сил, що надзвичайно важливо не лише для української безпеки, для народу України, але для усього НАТО, тому що ви боретеся за цінності, ви боретеся не лише за власну безпеку, ви боретеся за натівських союзників. І я безмежно вдячний за вашу роботу і за якість оборонної освіти у цьому університеті. Моє питання до вас, пане генеральний секретарю. Під час війни, зокрема на полі бою, українці показали, що членство в наше членство в НАТО посилить альянс. І питання полягає у тому, яка основна проблема, і коли Україна приєднається до НАТО, і що цьому перешкоджає. Дякую вам. Усі союзники заявили, що Україна буде державою-членом НАТО. Я це заявляв навіть сьогодні, що українське правильне місце у Союзі. І нам потрібно рухатися до цієї мети, працювати багато для того, щоб ви були повністю взаємосумісні, відповідали усім натівським стандартам, щоб коли прийде політичне рішення, ви могли це зробити. Ви питали мене, в чому полягає проблема? Проблема полягає у тому, що ви... Коли запрошуєте державу стати членом договору, нам потрібно не просто більшість 32 союзників, нам потрібно, щоб усі союзники погодилися на цьому, і на даний момент ми не досягли такої згоди. В цьому полягає реальність. Ми над цим працюємо, але я думаю, що поки ми не маємо такої згоди, поки ми не маємо політичного спільного рішення, яке принесе користь не лише Україні, але й НАТО, для якого Україна буде повноправним членом, наприклад, так, як це було з Фінляндією і Швецією, до того, як вони були запрошені. Тому що як тільки у нас будуть політичні умови, 17 травня 2022 року вони подалися, і в середині липня ми їх запросили. Буквально через декілька місяців після цього. І вже через два тижні після подачі ми обговорювали протоколи приєднання до НАТО, ратифікацію у парламентах. Ви маєте бути на тому ж місці. Як тільки у нас буде політична згода, ми приймаємо рішення, і ви нагально приєднуєтеся до НАТО. Але у той же ж самий час потрібно наближати вас якомога ближче до НАТО. Я шкодую, що ми не можемо рухатися швидше, але така реальність альянсу, що консенсус має бути досягнуто з будь-яких питань. Я можу тільки додати, на мою особисту думку, ми будемо в НАТО тільки коли переможемо. Я не вважаю, що в час війни нас візьмуть в НАТО. Це для когось ризик членів НАТО, для когось, у когось є просто скепсис через це. І безумовно, рівень України, країни, яка проходить через повномасштабну війну, я думаю, що про сумісність НАТО, про рівень військових, то, що ніхто не буде піднімати питання. Безумовно, це ви і ваші побратими, які на фронті високого рівня, фахівці в різних напрямках. Тому питання про НАТО – це питання, правильно сказав генеральний секретар, це питання більшості, а більшість – це питання політичне. А щоб політичну Україну взяли в альянс, для цього потрібна перемога. Я вважаю, що одна із причин, чому ця йде війна, тому що ми не були до цього в альянсі, на мою думку, ще багато років тому був відповідний також скепсис деяких членів, і Росія дуже сильно працювала з
нашими сьогоднішніми партнерами. У них був діалог. Вона робила все, щоб Україну не взяли, не тільки не в НАТО, і не в Євросоюз не взяли, щоб Україна просто не розвивалась. І щоб вона не була відірвана від впливу Російської Федерації. Тому, щоб відірватися від цього впливу, треба захистити свою незалежність з результатом перемоги.